Вітаю вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Пеня за несвоєчасну оплату житлово-комунальних послуг. 9 листопада Верховна Рада України ухвалила новий законопроект про житлово-комунальні послуги. Згідно з ним, з 1 січня 2019 року українці матимуть змогу самостійно регулювати відносини із постачальниками комунальних послуг. Докладніше про суть нововведень у житловому секторі дивіться у сюжеті. З початку 2019 року мешканці багатоквартирних будинків зможуть укладати угоди з постачальниками тепла, води та інших комунальних послуг. У новому законі міститься перелік прав і обов'язків споживачів та компаній, з якими вони підписуватимуть договори. Прийняття такого закону є ознакою розвитку ринкової економіки в державі. Це закон, який регламентує і регулює договірні відносини між всіми учасниками ринку. Це і є ринкові відносини, коли у нас є контрактні взаємовідносини. Цей закон буде давати право власнику вибору, яким чином ці взаємовідносини з поставщиками будуть регулюватися. Будуть ли це прямі договори до квартири, будуть ли це договори колективні, будуть ли це договори з об'єднанням совладельців. В оновленому законопроєкті про житлово-комунальні послуги також перераховані норми, які передбачають відповідальність компаній за ненадання чи неякісне надання послуг. Це дасть змогу жителям багатоквартирних будинків контролювати постачальників, які займають монопольне становище. Буде типовий договір, звичайно, з монополістами, з водопостачанням, водовідведенням. Там буде типовий договір із тепловиками. Тобто це якраз ті речі, які ми не треба, кажуть, о, а хто буде що відповідати. Якщо це буде якісний, нормальний типовий договір, а ми його укладемо з тієї організації, яка надає ці послуги, ми вже все, ми регулюємося договором. Це вже юристи скажуть, що тут, якщо недотримання, вибачте, хтось за щось має вже відповідати конкретно. Оновлений закон про житлово-комунальні послуги позбавить органи місцевої влади права самостійно встановлювати тарифи на деякі послуги. Переробка та захоронення побутових відходів, централізоване опалення, централізоване постачання холодною водою. Законом ще все-таки не було виключено право органів місцевої влади встановлювати тарифи. Тепер повторюю, що це вже не функція органів місцевого самоврядування. Згідно нововведень, з 2019-го споживачі платитимуть штраф в розмірі 0,01% за кожний день прострочення оплати житлово-комунальних послуг. 100 днів прострочення платежів коштуватимуть 1% від суми заборгованості. Попри це, будуть категорії мешканців квартир, яким борги у разі несплати не нараховуватимуть. Пеня не нараховується за умови наявності заборгованості держави за надані населенню пільги та житлово-комунальні субсидії, або наявності у споживача заборгованості за оплату праці. Згідно з новим законом, зміни в першу чергу стосуватимуться об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, адже вони повинні будуть окремо укладати з постачальниками договори про надання тепла. При цьому тарифи на тепло із систем автономного опалення встановлюватимуть окремо для кожного будинку. Анна Комар, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. За останні 4 роки внутрішньо переміщеним особам, які мешкають на Полтавщині, виплатили майже 350 мільйонів гривень державної допомоги на житлово-комунальні послуги. Цього року для деяких категорій людей соціальні виплати зросли. Про це повідомила заступник директора Департаменту соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації Ліана Новосад. Кому саме підвищили допомогу, дивіться у наступному сюжеті. Цього року Олені Погрібній виповнилося 35 років. Жінка народилася в Донецьку. Півтора роки тому разом із чоловіком та двома дітьми переїхала до Полтави. Називається це все красиво зона АТО, але, в принципі, там йдуть бойові дії. У нас двоє маленьких дітей в сім'ї, тому у нас стояв питання, куди вивозити дітей. Во-первых, вивозити не стільки навіть з-під обстрілів, скільки вивозити з всієї тої ситуації, яка склалася в Донецьку. Олена каже, що була приємно здивована тим, як зустріли її родину в Полтаві. Грошову допомогу отримали і від держави. Спочатку, говорить жінка, було важко адаптуватися на новому місці.
Мы, конечно, попали немножко в ту ситуацию, когда вот это было непонятки с вот этими справками переселенцев. То есть мы когда приехали, мы не могли долго оформить помощь, так как получилось вот этот промежуточный период. Не знали, ставить печать, не ставить печать миграционной службы. Вот, то есть вот тут немножко получилась задержка с этим. Но в дальнейшем как бы... Очень спасибо, очень благодарна вот нашему управлению соцполитики, потому что только у них решился вопрос, да, они знали, что у нас двое маленьких детей, что мы сидим в принципе, как бы да, но только мужа зарплата и все, мы сидим без денег, то есть нам сразу же позвонили, сразу же пришли, буквально там в течение 2 недель решился вопрос, ну понятно, уже выплаты поступили чуть-чуть позже, но хотя бы вот эта вот комиссия, все, нас ничем не задерживали. Нині в Україні підвищили і соціальні виплати внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю і спростили порядок контролю за їх проведенням. Щомісячна адресна допомога покриватиме витрати на проживання. Раніше розмір допомоги на житлово-комунальні послуги для інвалідів призначали у розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. В середньому за місяць, звичайно, цифра міняється, бо допомога призначається на 6 місяців і кожен період людина подає заяву, проходить певна процедура обстеження місця проживання, прийняття рішення комісії про призначення допомоги. І в середньому в місяць у нас біля 6 тисяч сімей отримує, а це 10-11 тисяч внутрішньопереміщених осіб, таку допомогу на житлово-комунальні послуги. Нині на обліку в Полтавській області перебуває близько 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб, у тому числі 5200 дітей і майже 1500 осіб з інвалідністю. Костянтин Ехновський, Миколенко, Полтавські телевізійні новини. Зробити доступним розмитнення авто і припинити фабрикування фальшивих судових справ. З такими вимогами біля Головного управління Державної фіскальної служби в Полтавській області зібралися водії авто з євро-номерами. Чому виникла проблема з власниками закордонних автівок і що говорить про це закон, дивіться у наступному випуску новин. Став на паркувальне місце для людей з інвалідністю, заплати штраф майже у 2 тисячі гривень. Більше тижня на Полтавщині, як і в Україні, діють нові штрафи за паркування на місцях для інвалідів. Що, крім підвищення штрафу, змінюється із введенням нового закону, дізнавалася моя колега Валерія Рибалка. Юрій до травми активно користувався автомобілем. Говорить, завжди звертав увагу на знаки та розмітки. Чому полтавці ставлять свої авто на місцях для інвалідів, каже, не розуміє. Робити такі стоянки Юрій пропонує з бетону. Для влади це дешевше, а для людей з інвалідністю зручніше. У мене є така ідея, чому не взяти якийсь там, я не кажу чийсь опит. В общем, робити на цих зупинках не асфальт, який робиться волнами, а бетонувати. Який буде стояти 10 років, і не буде волн, і транспорт спокійно зможе під'їхати до бордюру. У Полтаві паркувальні місця для інвалідів не пристосовані для користування. Як і місто не пристосоване для людей з інвалідністю, каже заступник голови обласного комітету доступності у Полтаві Ірина Твердохліб. Розміток на деяких парковках немає. Якщо є знак для паркування інвалідів, то часто він розміщений неправильно. Через це патрульні не завжди можуть скласти протокол на порушника. Вроді як не під знаком. Хто знає, до кого прицепитися, розумієте? Чи наліво, чи направо. Тобто відповідної розмітки немає. Але все одно оце паркувальне місце не є коректним. Тому що коли я встану і вийду навіть зі своєї транспортного місця і буду їхати, пересуватися по проїжджій частині. І взагалі, чи я зможу виїхати хоч куди-небудь? Близько 50 нових знаків незабаром встановлять у Полтаві. Ближче до весни нанесуть розмітки на паркувальних місцях для інвалідів, повідомив перший заступник начальника управління ЖКГ Костянтин Малько. За його словами, всі побажання людей з інвалідністю врахують. На сьогоднішній день у нас вже ці знаки замовлені. Обіцяють нас на слідчому тижні вже їх сюди поставити. Валерія Рибалка, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. І в продовження теми журналісти полтавських телевізійних новин разом з патрульними міста провели рейд парковками Полтави. Чи виявили правопорушників на місцях паркування для інвалідів – дивіться далі у сюжеті. Раніше за неправильне паркування на місці для інвалідів правопорушники сплачували близько 260 гривень штрафу. З 26 жовтня в дію ввійшов закон про збільшення цього штрафу.
Відтепер це від 1000 до 1700 гривень. Чи стали полтавці менше порушувати правила паркування? Знімальна група «Полтави» провела спільно з патрульними міста рейд. Ми об'їхали більше 5 стоянок. Перша, друга, третя група, немає різниці, яка інвалідність. Також можуть особи і без свідоцтва, і без позначки відповідної на транспортному засобі паркуватися на місцях інваліда, якщо вони мають явні ознаки інвалідності. Ось центр Полтави. Під знаком стоять «Жигулі». А це головне управління патрульної поліції міста. На єдиній стоянці для людей з інвалідністю припарковане авто без розпізнавального знаку інваліда. І на першій, і на другій локації ми разом з патрульними чекали власників машин більше 20 хвилин. Дізнатися, чи мають вони посвідчення інвалідів та чи законно припаркувалися, нам не вдалося. Як ми приходимо, на даний момент водія немає на місці. Ми очікуємо, взагалі водії приходять через 10-15 хвилин, не більше. Якщо автомобіль довгий час займає місце для парковки і на ньому немає розпізнавального знаку «інвалід», в рамках законодавства, відповідно статті 265 прим. 2, навіть якщо він суттєво не перешкоджає, ми маємо право евакуювати даний транспортний засіб на майданчик тимчасового утримання. Ось цей автомобіль хотів припаркуватися на місці для інвалідів, але побачивши нашу знімальну групу та поліцію, поїхав геть. Валерія Рибалка, Сергій Коломієць, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Одиночний пікет біля Полтавської міської ради влаштувала мати хворої на ДЦП жінки Оксани Кучеренко. За словами пікетувальниці, більше ніж півроку вона вимагає побудувати пандус для візочка доньки та безкоштовних медикаментів на лікування епілепсії у Оксани. Подробиці дивіться далі. На одиночному мітингу біля міськради полтавка Надія Кучеренко вимагає, щоб у її будинку поставили пандус та надали медикаменти для дочки хворої на ДЦП. Вже пройшло 7,5 місяців. Ось у мене список плакатів, до кого я зверталася. І всі мене відпихають до мамая. Усі не хочуть ніхто. І лікарства теж. Я вже півгода не отримую лікарства. За інформацією прес-служби Полтавської міської ради, перше офіційне звернення Надії Кучеренко стосовно встановлення пандусу надійшло 25 жовтня. І зараз воно розглядається. Щодо медикаментів прес-служба міськради повідомила, препарати на лікування доньки хворої на епілепсію пікетувальниця отримує в повному обсязі та щомісяця. В свою чергу Надія Кучеренко каже – головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Мунтян не надає безкоштовні медичні препарати. Поначалу вона давала безплатно, нічого. Потім почала, то немає, то не заказала, то договір не заключила, то нема такого закону, що вам безплатно давати, і почала придиратися. Я говорю, хорошо, якщо нема такого закону, я скільки год вже получаю, дівчатки 36 років. Головний лікар Тетяна Мунтян розповідає, медики дійсно не виписують рецепти на пільгові медикаменти для хворої Оксани. Адже її мати не дозволяє лікарям оглянути дочку. Щоб оглянути хвору, працівники лікарні зверталися до поліції та соціальних служб. Проте Оксану оглянув лише невропатолог. З квітня місяця 2017 року доступу до хворої пацієнтки першої групи по неврологічному захворюванню у сімейних лікарів немає, оскільки її мама Кучеренко Надія Федорівна категорично відмовляється спілкуватися з працівниками нашого закладу. Тому на сьогоднішній день ми навіть не знаємо про стан здоров'я цієї дівчини. Для хворої на епілепсію дочки Надія Кучеренко вимагає препарати, пільгову ціну яких не встановлено. Надія Федорівна вимагає виписку лікарського засобу фінліпсін в дозировці 400 мг. Даний лікарський засіб не проходить 240-ву постанову, яка регулює бюджетну закупівлю лікарських засобів за пільговими умовами. Є замінник даного препарату фінліпсін, але в дозировці 100 мг. При тому, що ми запропонували Надії Федорівні виписку даного препарату, вона категорично відмовляється. Ми запитали пікетувальницю, чому жінка не дозволяє медикам зайти у її квартиру. Поясніть, чому ви не пускаєте сімейних лікарів до доньки, щоб вони її оглянули? А тому, що вони мені медикаменти не дають, а тільки ходять мене, тероризують, мене обзивають усяк.
Заступник головного лікаря Лариса Величко каже, відсутність можливості огляду Оксани Кучеренко є небезпечним для життя жінки. Вона має ще супутню патологію – анемію тяжкого ступеню. Епілепсія – це те захворювання, яке хронічне, яке погіршує якість життя. Тобто, ну от, як інвалід. За рахунок цього вона інвалід першої групи. Анемія тяжкого ступеню – це той стан, який може загрожувати життю взагалі. І для того, щоб контролювати цю анемію, сімейні лікарі повинні її регулярно оглядати цю хвору. Тож журналісти інформаційної служби слідкуватимуть, чи зможуть лікарі у подальшому оглянути хвору Оксану Кучеренко, та чи отримає її мати пільгові медикаменти для лікування епілептичних нападів у доньки. Ольга Гриненко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. Троє жителів Кременчука кустарним способом виготовляли глушники, призначені для використання у вогнепальній нарізній зброї. Комплектуючі частини вони постачали до іноземних країн. Клієнтів знаходили через інтернет, а товар їм відправляли поштою. Замовлення підозрювані отримували здебільшого з Російської Федерації. Про це повідомили у прес-службі обласного управління Служби безпеки України. Співробітники установи блокували контрабанду комплектуючих частин стрілецької зброї. Нагороди знайшли своїх власників. В обласному центрі відзначили переможців щорічного конкурсу «Краща книга Полтавщини» у різних номінаціях. Конкурс тривав із 1 вересня до 1 жовтня. Які книги отримали відзнаки та кому журі присудило гран-прі? Дивіться далі. 11-та церемонія нагородження «Краща книга Полтавщини» зібрала письменників, видавців та поціновувачів книги. Переможців обирали в 7 номінаціях серед 45 учасників. Визначали кращі краєзнавчі, прозаїчні, іміджеві, поетичні та дитячі видання. Оцінювали за 5-бальною шкалою. Серед дитячих книжок дуже мало було представлено, і в нас переможцями відмітили тільки одну книжку. Взагалі цей конкурс передбачає саме видання, його технічні характеристики, його якість. Перш за все, це було якість друку, оформлення, ну, а вже як загальна критерія оцінки – це і книжка, її значення, її актуальність, її цікавість. У номінації «Краще прозаїчне видання» книга Ганни Волкової «Якби не війна» отримала друге місце. До збірки війшли майже 30 публікацій. Це спогади бійців про Іловайськ та розповіді полонених. Є історії, присвячені волонтерам. Книга зібрана на основі моїх публікацій у газеті «Факти та коментарі», в якій я працюю 17 років. Вона не задумувалася, це, звичайно, ці матеріали як книга, просто мені підказали, що їх треба зібрати ось в таке видання. У Володимира Сліпцова книга «Наймиліший край» ювілейна. Вона отримала нагороду в номінації «Краще видання для дітей та юнацтва». Автор каже, за кожною відзнакою чимало праці. Ця книга здебільшого як підсумок 17 чи 20-літньої моєї роботи. От, і це як перша частина всіх тих напрацювань, які є. От, а взагалі, ну, над книгою, ну, рік я працюю, коли півтора, коли два. Після оголошення всіх номінантів нагороджують володаря гран-прі. Найвищу відзнаку здобуло видання «Полтавщина. Шлях до незалежності». Книгу видрукували накладом у сотню примірників. Автори – Олександр Білоусько та Тарас Пустовійт. Там дуже великий документальний блок, причому майже всі документи публікуються вперше. Там великі і розлоги, такі таблиці синхроністичні, які показують подієвість. Видавництва та автори отримали дипломи, записники та грамоти. Обласний конкурс «Краща книга Полтавщини» започаткувала обласна державна адміністрація у 2007 році. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Більше ніж півстоліття на сцені. У Полтаві вшанували пам'ять народного артиста України Юрія Попова. На будинку, де жив актор, відкрили меморіальну дошку із барельєфом. Кошти на встановлення збирали не лише актори Полтавського обласного театру імені Гоголя, а й небайдужі до його творчості. Яким пам'ятають Юрія Попова, далі у сюжеті Лілія Пархоменко та Миколи Янка. Він прийшов в театр полтавський
і 52 роки відпрацював, і більше жодного запису немає в його трудовій книжці. Все життя він любив Полтавський театр. Олексій Андрієнко познайомився із Юрієм Поповим у 1970-му. Каже, для обласного театру смерть актора стала великою втратою. Це була наша гордість. Знаєте, коли його не стало, декілька вистав довелося зняти з репертуару, тому що немає йому заміни. Хоч і говорять, що немає на заміни. Є такі, як Попов, нема. Поки що немає йому заміни. Меморіальну дошку встановили на будинку, де проживав народний артист. Його дружина Валентина говорить, пан Юрій був не лише талановитим актором. Юрій Васильович був дуже гарним чоловіком, хорошим батьком, хорошим дідушкою. Він хазяйственний дуже був, любив сім'ю свою. Ну, більше всього, мені кажеться, на першому місці у нього стояв театр. Коли мати тебе народжувала, пішов не дощ, а злива, наче небо прорвав. Я боявся, що вона захлинеться не від крику, а від води. Віра Чазова знала Юрія Попова близько 50 років. Кожну свою роль, каже, актор проживав. Гуляла, і Юра вийшов після вистави. Вийшов, ну, зустрілися, пішли разом. І я відчуваю, що Юра якийсь не такий. Я говорю, що Юрочка, ти себе погано почуваєш, чи щось там трапилось? Він каже, Віра Олександровна, я ще не вийшов, я ще там. Я ще в тому селі, в тій кайдашевій сім'ї. Як кажуть, такі люди з'являються раз на 1000 років. Він був дуже великим фахівцем своєї справи. Кожну роль, яку він втілював, він переживав, втілював на сцені. І цим, звичайно, захоплював глядачів. Знаю, що скажеш, не ремствуй по шлях. Кожного записаний в книзі його долі. Все це так. Але важливо, на якій ти сторінці в цій книзі. Народний артист Юрій Попов був провідним майстром сцени, лауреатом національної та обласних премій. Помер влітку 2015-го. Цьогоріч, 13 листопада, йому виповнилося б 78. Лілія Пархоменко та Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Цими вихідними у Полтаві відбудеться всеукраїнський відкритий чемпіонат з фігурного катання на ковзанах. Спортсмени з усієї України на льодовому майданчику ТРЦ «Екватор» змагатимуться за звання кращого. На нашому телеканалі запланована пряма трансляція з події. Вмикайте нас 12 листопада об 11:30 або дивіться онлайн на нашому сайті. Ця інформація завершує випуск новин. Всім вдячна за увагу. Гарного вечора. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, часом невеликий дощ, вночі та вранці туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7, вдень 5-10 градусів тепла. У Полтаві вночі 4-6 з позначкою плюс, а вдень 6-8 вище нуля.